Добрий вечір. Це тема дня в студії Аніта Рашевська. А тема нашого ефіру – права національних меншин та їх захищеність українським законодавством. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Гості нашої студії. Голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лаліта Каймаразова і голова Болгарського культурно-просвітницького центру Тирнівка Анатолій Волча. Друзі, добрий вечір. Добрий вечір. Приємно вас бачити в нашій студії. Тим більше, що у нас є нагода порушити сьогодні питання діяльності національних меншин. Адже саме сьогодні, 24 травня, відзначається День слов'янської писемності та культури. Друзі, чому саме сьогодні, будь ласка? Ну, наверное, потому что православной церковью этот день считается днем, когда братьев Кирилла и Мефодия объявили святыми. Этот день празднуется, в принципе, уже, наверное, больше 100 лет, в Болгарии точно. В Терновке он с 91 года празднуется, потом он перешел с Терновки в город Николаев. Братья Кирилл и Мефодий, это, ну, в принципе, это не секрет ни для кого, они создали славянскую азбуку, это была переработка греческой азбуки, сразу была сделана глаголица, добавилось несколько слов, то есть было приспособлено, скажем так, под славянские потребности эта азбука. Потом уже, это было в 863 году, когда они взрастили, скажем так, после себя плеяду учеников, Климент Охридский создал азбуку, которую назвали кириллицей, которой мы, в принципе, пользуемся и по сей день. Эта азбука была названа в честь его учителя Кирилла. Он рожденный он был Константинова звали, но потом он принял монашеский сан и получил имя Кирилл. Ну, в двох словах, це отак. Тобто, сьогодні відзначається пам'ять святих рівноапостольних просвітителів слов'янських народів Кирила та Мефодія. І тому це і День слов'янської писемності та культури. Так, це событие, яке трудно переоцінити. Благодаря йому ми можемо передавати свої мислі, читати, писати, общатися. Около 300 мільйонів чоловік, це в основному, звісно, європейський континент, слов'янські народи, можуть комунікувати благодаря цим братям, їхньому великому ділу. У нас є відеосюжет про те, як святкують День слов'янської писемності і культури в Тернівці, мікрорайоні Миколаєва, де компактно проживають слов'яні, болгари. Давайте подивимось. Захід розпочався із традиційного богослужіння. Славен Бог наш, свята нині пісно і во віки віку. Саме у День слов'янської писемності та культури прийнято згадувати святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. За однією з історичних версій, ці видатні брати були болгарами, тому їх особливо вшановують у Тернівці. Головні учасники концерту – діти. Саме вони готували святкові художні номери. Петь, танцевать, ну, веселиться. Ну, как праздник. Праздновать. Думаю, этот праздник помогает болгарам узнать больше о языке славянском и больше о Кирилле и Мефодии. Для гостей місцеві господині влаштували невеликий ярмарок із національними стравами. Серед них були як звичні пироги та тістечка, так і суто болгарська випічка – мусака, зерник та банниця. Молодежь тоже вот печет, видите, вот сейчас разные блюда тоже у девочек, вот, и готовят дома эти блюда, но просто по праздникам, каждый день, вот, как такое блюдо повседневное нет, по праздникам. Для жителів Тернівки День слов'янської писемності та культури вже давно є традиційним, і кожного разу свято стає більш популярним. Есть возможность как бы соприкоснуться с болгарской культурой, увидеть ее колорит, понять ее дух и ощутить ее вот как бы, ну, смысл, да, вот это, как бы, мне кажется, самое интересное. Но опять же, я хочу сказать, что вот в микрорайоне Терновка, как бы тут на каждом празднике, здесь все-таки присутствует даже не то чтобы дружественная атмосфера, а, знаете, такая атмосфера вот как в большой семье. Ты сюда приезжаешь и чувствуешь себя, вроде как ты вот попал в семью. Учасники заходу підкреслюють, головне завдання свята – показати, що ми всі слов'янського роду і між нами багато спільного. Судячи по відеосюжету, Анатолій, болгарське товариство в Миколаєві одне з найбільших, будь ласка.
Ну, я не могу сказати, одно ли оно із найбільших или нет, но однозначно можна сказати, що ми активні дуже, може бути, одні з найактивніших. Праздники проводяться фактически раз в місяць, да, так в середньому, якщо взяти, а буває чаще, да, в Терновці проводиться якийсь праздник, постійно йде культурно-воспитательная работа среди молодежи. Тобто не лише свята, а ще ви проводите культурно-просвітницьку роботу? Естественно, да. На базі нашого центру Терновка работает воскресная болгарская школа, теж Терновка називається. На базі цієї школи работает изучение, идет изучение языка, литературы, естественно, традиции, культура передается, все это детки приходят вместе с родителями. Работают и курсы болгарского языка для взрослого населения. Все это мы проводим на базе Терновского дома культуры, с которым очень тесно сотрудничаем. Они у нас молодцы, очень активны. Там же у нас сейчас библиотека наша, которая тоже не пасет задних, скажем так. Во всех мероприятиях мы фактически их организовываем всегда все вместе. Очень дружно, очень активно, очень... Насищена у нас така культурно-виховне життя, скажімо так, в Терновці йде. Ну, ви як болгарин маєте безпосереднє відношення до засновників слов'янської писемності, святих першоверховних Кирила і Мефодія. Тобто ви відчуваєте деякий зв'язок? Ну, конечно. Начнем с того, что вообще как бы отец их не был, это они родились в городе Салун, это сегодняшние Фессалоники в Греции. Так называемая этническая область Македония, этнографическая. Ни для кого, для терновчан, во всяком случае, не секрет, что наши болгары считаются македонскими, потому что у нас есть, остались элементы македонского диалекта в нашем языке. И когда-то наши предки пришли с той стороны. То есть это как бы дает нам двойной повод гордиться тем, что браты были, они были, понятно, что не македонцами, они были болгарами. Тогда не было еще такой нации, как Македония. Македонская была... Болгарская, их отец был византийский военачальник, а мать была болгарка. По определенным историческим, есть исторические сведения об этом. Поэтому, конечно же, этот праздник болгарам дает право гордиться. В Болгарии это праздник, сегодня он празднуется, это общенародный праздник, государственный. Люди сегодня отдыхают. И он там называется не славянской письменности, может быть, это немножко эгоистично, но это день болгарской культуры и письменности в Болгарии, так он празднуется. Поэтому, конечно же, это наш праздник, ну, опять же, наш. Он наш общий праздник, и это, наверное, очень хорошо и прекрасно, что 300 миллионов человек могут общаться на одном языке, доносить свои мысли, идеи, дружить, общаться. А сьогодні, Анатолій, будь ласка, сьогоднішнє свято стосується лише тих слов'янських народів, хто використовує кирилицю. А що тоді щодо тих слов'янських народів, хто має латинську абетку? Ну, это у нас, насколько мне известно, это западные славяне, чехи, словаки, поляки. Как у них этот праздник проходит, честно скажу, не могу сказать. Чехи відзначають в липні це свято, у нас є таке свято, вшановуються там також Кирили Мефодії, я знаю. В будь-якому разі ми слов'яни, у нас є спільне, так? У нас є спільне в культурі. Якщо ми користуємося різними алфавітами, поляки і чехи там латиницею, а слов'яни кирилицею, то в будь-якому разі в нас трошечки ми в будь-якому разі є спільне коріння. Я даже догадуюсь, чому чехи його празднують, праздник. Чому? Тому що когда-то... Це ваша власна думка? Да, да, это основано на исторических событиях. Потому что когда-то все началось, они были христианскими миссионерами, Кирилл и Мефодий. Но был такой великоморавский князь Ростислав, это богемское княжество, как раз Чехия – это наследница этого княжества, да, так скажем так, правонаследница. И оттуда вот все начиналось. Он их пригласил для того, чтобы они перевели богослужебные книги на понятный для славян язык. И поэтому, я думаю, именно поэтому в Чехии, конечно же, этот праздник празднуется. Вони не можуть забути тих подій, так? Оттуда все начиналось, да. Пов'язані, бо і землі пов'язані, і культури пов'язані, і мови пов'язані. Бо якщо, ось, наприклад, ми проводили в рамках фестивалю, 15-го обласного фестивалю слов'янських народів, який зараз триває на Миколаївщині, літературну вітальню в Миколаївському муніципальному колегії імені Володимира Чайки. І ми читали різними слов'янськими мовами вірші. Нас лунали вірші білоруською, польською, болгарською, російською, українськими мовами. Тобто і кирилиця, і латинська абетка. Чули, сприймали на слух і спеціально підготували так, щоб
учні, щоб діти змогли почути ці мови і вловити, що ми слов'яни, в нас є спільне. Лаліда, будь ласка, які ще представники інших національних меншин проживають у нас в області і скільки їх? Ви маєте на увазі слов'янської етноси. В нас проживають росіяни, в нас проживають білоруси, болгари, поляки і чехи. Це стосовно якраз слов'янських етносів. І ось це свято, фестиваль слов'янських народів, який ми започаткували 2003 року, якраз і мета цього фестивалю – представити ось цей слов'янський світ нашим мешканцям нашої області, нашого міста. А чи трапляються деякі, наприклад, інциденти на національному ґрунті саме в Миколаївській області? Ні, в Миколаївській області не трапляються, на щастя. Можливо, якось там побутовому рівні щось там, ну, таке незначне. Конфліктів на міжетнічному ґрунті в нас немає. Я сподіваюся, і надалі не буде, і будемо працювати задля цього. Ну, можна сказати, що наша Миколаївська область одна з небагатьох, де дійсно не відбуваються, слава Богу, не відбуваються конфлікти на національному ґрунті. Я вважаю, що це завдяки нашій великій просвітницькій роботі, яка здійснює наша рада, яка здійснює національні культурні товариства. Якраз та просвітницька робота, яка спрямована на те, щоб показати і представити людям ось раз культуру етнічних громад Миколаївщини. А що треба робити ще для покращення відносин? Анатолію, зараз ми бачили свято, яке ви влаштували. Я хотіла б таку, щоб Анатолій розказав про те, що не вдалося призначити 24 травня, як це традиційно в Тернівці відбувалося. Вчора був великий концерт в Тернівському будинку культури, і хотіла, щоб Анатолій трошечки сказав про це. Тобто всі ці заходи сприяють покращенню відносин між усіма людьми, так? В нас є така традиція, що в нас представники різних національних громад, вони відвідують свята один одного, різноманітні програми, акції. І ще буде свято в Тернівці, я думаю, що Анатолій скаже, таке міжетнічне свято, яке також буде сприяти тому, щоб ми жили в злагоді, в мирі, в любові, в єднанні. Міжетнічні свята, які це? Терновка, от якраз може в зв'язку з вашим питанням об етнічному мире послужить, скажем так, микромоделью, да, в рамках Николаевской области именно этого разнообразия этнического, потому что в Терновке на сегодняшний день тоже проживает 33 национальности. Это довольно-таки немало, на 12 тысяч. В Тернівці проживают компактно болгары. Да, но не только уже болгары. Не лише болгары. Конечно. Не лише болгары, потому что это же история, это уже. За счет нашей близости к городу идет постоянная миграция. Естественно, в 71 году Терновку включили в состав города Николаева, мы были долгое время поселком городского типа, но за счет того, что хорошо, да, многие люди хотят небольшие огородики, и Терновка как раз соответствовала этим требованиям. Многие люди с города приезжали сюда, кто-то из села... Створені усі умови. Да, кто-то из села, конечно, хотел в город, там, в ванну, я не знаю, какие-то эти вот, то есть и шла миграция всегда, и поэтому на сегодняшний день Терновка – это богатонациональный район, очень дружный, и как раз именно в связи с этим мы в прошлом году на базе нашего терновского праздника «Any of Den», это, ну, скажем так, аналог славянского Ивана Купалы, мы его начали проводить несколько лет назад, это входило в рамки нашей работы, именно в рамках воссоздания и возрождения популяризации болгарской культуры, традиций, обрядов старинных. Пришли к тому, что в том году захотели, все-таки вот сели, собрались, боже, настолько тут разных наций, в дружестве есть люди, которые и русские, и украинцы, которым это интересно, болгарская культура. Естественно, нам интересно, то есть идет взаимопроникновение, взаимообмен и взаимообогащение. И таким образом родилась идея, вместе с Терновским домом культуры мы посидели, и с нашей библиотекой, и думаем, давайте сделаем межэтнический фестиваль, потому что это будет более, как бы, ну, честно, да, скажем так, соответствовать именно сегодняшним реалиям. И он будет сприяти мы, конечно же, да, да, это будет скреплять нашу общину. Именно это и нужно, потому что, к сожалению, в последнее время люди больше в себя как бы уходят, да, в последние годы, это, наверное, уже десятилетие такая тенденция, что как-то раньше было больше мы, а сейчас я на первое место вышла. Это видно даже по тому, как раньше по Терновке можно было пройти по дорожке вдоль всей улицы и не замочить ног. А сейчас каждый старается там что-то уже дома загородить, и уже, ну, то есть вот идет такое обособление. И, естественно, хочется, чтобы община была дружная, чтобы мы сообща, потому что проблем много, как культурных, так и социально-экономических, хочется объединять громады, чтобы шло объединение, созидание, и шло позитивное движение.
Поэтому было принято решение создать фестиваль «Этнично спадщина», мы его назвали, то есть, в принципе, так доречно скажем, как раз до ситуации. И в том году мы его в первый раз провели. Очень хорошо областное управление культуры, национальности и религии при Николаевской облдержадминистрации поддержало нас. Поддержало нас, конечно же, и Совет национальных меньшин, наши депутаты Иванова Надежда Валерьевна и Ласурия Светлана Анатольевна. И так со всех наших так, легких рук наших это все пошло. Очень хорошо прошел фестиваль в прошлом году. В этом году мы сделали выводы, конечно же, поучились. И, естественно, хотим сейчас расширяться. В этом году фестиваль, сразу говорю, дорогие телезрители, 24 июня, следите за анонсами, мы будем еще дополнительно давать информацию. Это местность Баиры, это, скажем так, в этом году мы там в первый раз будем проводить фестиваль. Почему туда перешли? Потому что оно более соответствует масштабности нашей задумки. Там, где мы проводили до этого этот фестиваль, ну, тысячи человек больше, к сожалению, не могло пройти через этот фестиваль. Сейчас мы нашли замечательную местность в живописной, в нашей Терновской балке. Там, я думаю, 10 000 минимум, это у нас такие амбициозные планы, будут посещать это мероприятие. И в этом году это будет гораздо масштабнее. То есть всех, конечно же, все этносы приглашаем, потому что этот фестиваль как раз и призван соответствовать этой цели, объединять людей. Приедут гости из Одесской области, как просто гости, уже около 70 человек хотят приехать, зрителей. Приедет коллектив «Бессарабский ритм», который в том году покорил Терновку, и сейчас все их ждут. Приедут... Не тільки Тернівку, і Миколаїв, да. Бо був учасником Всеукраїнського фестивалю національних культур «Дружба», там всіх порвав на сцені. Приедут херсонские друзья, творческие личности, коллектив приедет, который тоже исполняет болгарскую музыку и фольклор. Будут, естественно же, опять чехов наших любимых, дорогих, богемских фраєрів. Да, минулого року вони приїжджали, да. Незважаючи на те, що 5 годин треба їхати до Миколаєва з Богемки. Ми їх обов'язково в цьому році теж пригласимо, приїдуть. Будуть армяни, вже дали своє участие, вони у нас активні, завжди участвують. Азербайджанцям вже дали приглашення. Тобто ви збираєте усіх представників національних, да, меншин, да, да, Миколаївщини? Я вважаю, що це потрібно, це дуже потрібно. В связи, особенно с ситуацией, скажем так, сегодняшней в Украине. Дійсно, от є проблеми. Наприклад, згідно до статті Конституції України, представники національних меншин, як і всі громадяни, мають право на свободу переміщення і віросповідання. На що ще вони мають право? Будь ласка. Як мінімум, ізучати свій рідний язик, культуру. Зберігати його. Тобто зберігати свою рідну мову. Означати національні свята, мати свою національну атрибутику. Це теж відноситься до конституційних прав, це так? Це закон про національні меншини в Україні. І порушувати його – це неможливо. Ні, а це якщо закон. Він порушується, то тоді вже вступають інші моменти. Так. Ми живемо, в нас є головний закон – це Конституція України, і є наш закон – закон про національні меншини в Україні. От якраз спираючись на ці законодавчі акти, в нас і етнічні громади і живуть. От щодо мови. Після прийняття 5 вересня 2017 року в другому читанні і в цілому українського закону про освіту, який поширив використання української мови під час освіти, прикордонні європейські країни висловили хвилювання, стурбованість навіть щодо майбутнього національних меншин в Україні. Ви теж стурбовані? Чи вас, ви вважаєте, що це безпідставно? Цей закон не досить таки стосується, оскільки в нас переважно недільні школи з вивчення рідної мови і культури. Хіба що це може стосуватися багаточисельної громади росіян, які тут мешкають на Миколаївщині, бо в нас існують російськомовні школи з викладанням, там саме викладання російською мовою відбувається. Ось це може бути, оце може бути, може викликати занепокоєння. А для інших всіх наших етнічних громад маємо етнічні чи суботні недільні школи, факультативи з вивчення рідної мови і культури, класи. Тобто мова вивчається, мова функціонує, мова зберігається і розвивається. Для болгар это точно не проблема, потому что, во-первых, в Украине нет ни одной загальноосвітньої, да, школы болгарской мови, да, где бы полностью, проходил обучение на болгарском языке, то есть это, да, там и точные науки, допустим, математика, физика и так далее. Понятно, что болгарский язык изучается в местах компактного проживания болгарской диаспоры везде,
Это, естественно, большой массив Одесская область, так называемая Бессарабия. Но там тоже нет ни одной школы, которая бы была полностью на болгарском языке. Поэтому для болгарской диаспоры, насколько я знаю, я не изучал глубоко этот закон, потому что он нас не коснулся в негативном, скажем так, плане. Но я знаю, что недавно была встреча Красимира Минчева, это Вылчева. Это министр образования и науки, Министерство образования и науки Болгарии. С Министерством Украины был подписан договор о взаимном сотрудничестве и о развитии болгарского языка. То есть, насколько я знаю, в принципе, даже то, что было в школах, изучалось как факультативно, получило какую-то определенную поддержку. Мы работаем как воскресная школа, и для нас, в принципе, ничего не изменилось. Наша украинская власть, слава Богу, у нас поддерживают во всем. Мы не можем сказать, что нас кто-то ущемляет, да, или там даже какое-то скрытое идет противодействие. Этого нет. Слава Богу, мы свободно развиваемся в рамках законодательства Украины. Нет никаких абсолютно проблем в том, чтобы изучать язык, литературу, историю, географию. Тобто, якщо бажаєш вивчати мову, будь ласка, так, створені усі умови. Да, всі условия є. Це національних культурних товариствах, так. А ось, наприклад, журналіст громадсько-політичного порталу «Воля народу» Дмитро Нагорний вважає, що для згуртування української нації національні меншини потрібно перейменувати в етнічні спільноти. Він проводить паралель зі світовою практикою. У країнах Європи та Америки поняття «національність» і «громадянство» тотожні і позначаються терміном «нешенеліті». Чи погоджуєтеся ви з цією думкою, Лаліта Анатолія? Я погоджуюся з тим, що треба так, дійсно, змінити, можливо, термін на етнічні спільноти. Ми це неодноразово підкреслювали. І, тобто національні меншини так, все ж таки для на етнічні засобів спільноти. Масової інформації просимо завжди не використовувати цей термін, хіба що законодавчий він використовує. Так ми називаємо себе етнічні громади чи етнічні спільноти. Щодо громадянства, ну це таке більше таке наукове поняття, але щодо етнічних спільнот, так, погоджуємося. Ви погоджуєтесь. Ну що ж, у нас залишилось не так вже багато часу, але я думаю, ми встигнемо охопити ще одне питання, адже саме з 18 травня на Миколаївщині триває 15-й обласний фестиваль слов'янських народів. Лаліта, будь ласка. Так, я трошечки про це вже казала. Хочу сказати, що ми постаралися в програму включити програми всіх слов'янських національних культурних товариств, які тут мешкають на Миколаївщині, відкрили ми його 15-й фестиваль слов'янських народів. Та ми відкрили його вечором, присвяченим творчості відомого чеського письменника Богоміла Грабала. І відбувся він в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Це наша третя зустріч з серії зустрічей з циклу «Література народів Миколаївщини». Потім, я вже казала, в нас відбулася літературна вітальня в Миколаївському спальними колегами імені Володимира Чайки. В середу ми продовжили співпрацю з Миколаївською обласною бібліотекою для дітей імені Лягіна. Там відбулася розповідь про Болгарію для школярів міста. Це спільний наш проєкт «Дружать діти, дружать народи». Потім на нас чекав великий концерт у Тернівці до Дня слов'янської писемності і культури. Сьогодні, до речі, дуже цікава відбулася екскурсія в об'єктиви історії «Польський Миколаїв». І тут ми намагалися наше польське товариство представити ось якраз такі цікавинки, пов'язані з історією культури поляків на Миколаївщині. В суботу я хотіла б запросити наших всіх містян, мешканців Миколаєва, на концерт нашого фольклорного ансамблю «Родне напєво» Миколаївського обласного національного культурного товариства білорусів «Голос Радзіми», який відбудеться в Каштановому сквері о 16 годині. Будь ласка, приходьте, білоруси на вас чекають. А в неділю в нас наша Миколаївська обласна громадська організація «Русич» творчою поїздкою відвідує село Петропавлівку Братського району. І таким чином ми, скажімо так, охоплюємо не тільки Миколаїв, а й Миколаївську область. Ну, слава Богу, на цій оптимістичній ноті, я думаю, що ми завершимо, адже час нашого ефіру вичерпано. Сьогодні у нас в гостях були голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лаліта Каймаразова та голова Болгарського культурно-просвітницького центру «Тирнівка» Анатолій Волчо. І ми говорили про права національних меншин та їх захищеність українським законодавством. На все добре.